І ще раз мінус, ще мінус 150 скинули на такі зубри. Вони закінчуються, то в нас ЗС 250, 22 по факту, 11-15 мотор, широкі колеса, широкі задні, розсувається колія, гарна комплектація, фреза, двокорпусний плох, широка колеось 49, вихлопна труба хромірована, в наліччі є. Трошки він, бачите, уставший, але, як то кажуть, незламний. От, тому, хто хотів собі, візіть кентавра 160-го чи 200-го. От, хто хотів собі зубра, от, то є такі 250. Ні, насправді люди брали, у нас багато таких зубрів взято. Вони, знаєте, кентавр, зубр. Мені кентавр трошки так по якості самих там обліцовочних матеріалів, як зроблено там робоче місце, трошки більше подобається. От, там насос від мотора стоїть. От, ну, тут і саме головне, що є тут в цьому тракторі, що тут іде коробка без диференціалу. Вона вже не буде їбати голову, а все інше вже, коли купуєте мототрактор, треба розуміти, що що берете зубра, що берете кентавра, там просто трохи менше руки буде треба прикласти, тут трохи більше. Ну а зато тут більше потужності, там більше, більше колеса, більше потужності моторів. Вирішувати вам по ціні один в один, чесно скажу, виходить плюс-мінус на всі дії знижки, тому хто хотів собі такого тракторця, це тракторці біля, біля хати, як то кажуть, на огород. На свій, на огород чи на пару огородів, зубр вже може на пару огородів бути. От. Не по людях їздить, не на пове. А от сугубо для домашнього господарства, якісь там картошку викупають, фрезою пройтись там два рази на рік, прицепчик перевезти, от, покосить можна, ну всі роботи воно робить, ну в пределах, як то кажуть, об'ємів огородів, от, в пределах об'ємів огородів саме, оці трактори. Тому звертайте свою увагу, хороший варіант, дійсно вони беруть і мотоблоки зубру стоять, і трактора зубру, вони по якості, по ціна-якість, по співвідношенню більш-менш, що, знаєте, буде робити, буде працювати. Тому звертайтеся.